Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Сьогодні, погляньте, яке в мене щасливе обличчя. А все тому, що я виграв лотерею! Хотілося б, але все одно в мене сьогодні свято. Я хотів би, щоб ви привітали мене із покупкою нового гаджета. Ось тут він за моїми плечима захований. Сьогодні я придбав ленточну пилу Makita LB1200. Хо-хо-хо, парарарам! Надіюсь, ви так само на той бік, по той бік екранів радієте за мене. Але причина, що купую цю ленточну пилу, є декілька. Спочатку я починав думати над покупкою якогось бюджетного циркулярного станочка, в якому є можливість робити нахил диску, висоту диску виставляти, перелопативши бюджетний сектор, не знайшов так, щоб мене задовільняло. Перейшов до відділу циркулярних пил такого бюджетного фірмового класу, там розставлявся Bosch PTS-10, Makita ML-100, ну вони там в районі 11 тисяч, один 10, другий 11 станочок. Довго вибирав, а потім подивився, що хочу, планував собі робити з паркетки своєї циркулярний стіл, потім робити з лобзика лобзиковий якийсь станочок такий, потім на майбутнє планував робити ленточну пилу по кресленнях Матіаса. Але це все зайняло би в мене рік, напевно, часу, який я можу виділити на своє хобі, тому що я працюю в суботу, п'ятницю вечором, суботу, а деколи субота в мене зайнята, можу раз на два тижні приїхати в майстерню, то я вирішив не займатися станкобудуванням, а робити речі на тих станках. Тому, доклавши трішки грошей, вирішив вбити двох зайців на раз. І купив Makita LB1200. Ну, обійшлася вона мені, тепер, уважно, з офіційною гарантією зі всім, 15 тисяч гривень. При тому, що офіційний дилер тут в Україні пропонує їх пропонувати за 18 тисяч. Дякую Олегу, власнику чудового магазину, чудовій людині. Я в нього вже купив, напевно, 4 станки верстати. Це і Raceless Jet, і свирлильний станок Angel, і Swiffreser MacTech, і тепер ленточку. Тому я дуже-дуже дякую Олегу, можу залишити номер телефону, сайту в нього немає. Ця людина живе по принципу, краще більше продати по меншій ціні, ніж продати одну-другу річ і заробити. Ну, самі розумієте, він чомусь прив. Він каже, нехай зароблю малесенький зазор, але при тому зароблю. Ну от, тепер йду до розпаковування своєї пили. Знаєте що, хлопці, пила ця важить немаленько, 81 з копійками чи 83 кілограми, і запхати її в свій седан з Олегом, ну це було так достатньо випробування, ну, можна назвати Форт Боярд. Ну, перейдемо, почнемо одразу із документації Makita. І прошу поглянути. Інструкція, українська мова. Ну, напевно, не буде видно, але це приємно. Тому що на нашому ринку є дуже багато польської Makita, і гарантію на неї не дають тільки магазини, які продають техніку, дають свою власну гарантію, а офіційна гарантія від Makita на неї не діє. Тішить те, що це вже офіційна така заражена пила сюди.
Бачимо лінійки. Одна лінійка. Друга частина лінійки. Так. Ну, закріплення, напевно, на ножки. Валик якийсь, не знаю, буде розбиратися. Ну, а це лінійка паралельного опору. Приємно. Штовхач. Знову ж таки, далі продовжуємо для кріплення, напевно, ніжки. Транспортер. О, досить такий цікавий транспортер. Ще ножки. О, основа. Всі метизи, і то так добре, промащені маслом або силіконом, навіть не знаю. От, ексцентрик для паралельної лінійки. Так, в комплекті шотіш йде одна лента. Друга лента. І третя лента. Але я бачу, що це є лента по металу. По металу. Леса. Ну, і залишився тут стіл і сама пила. Знаєте, не буду вас втомлювати процесом збирання. Я думаю, що це макіта ніяких питань не виникне. А покажу вже готовий складений станок і скажу, скільки часу мені зайняло. Поки що. Не переключайтеся. Ну що? Не пройшло і 2 годин, як я зібрав ось цю чудотехніку японську, виготовлену друзями-китайцями. Ну, з нашим транспортером. З нашою паралельною лінійкою. Ну, і встановлене полотно. Я ще, насправді, не встиг навіть провірити. Нічого не різав спеціально. От тільки настроїв ленту, настроїв підчепники опорні. От можемо побачити. Не крутить, а співає. Ну, що, спробую зараз якийсь там пробний різ зробити, тоді вам покажу, як це все пройшло. Треба настроїти транспортер,
настроїти лінійку, все до кінця добре. Ну, зараз знову побачимось. Ну що, подивимося на перший різ, який він є. Взяли от транспортир. Соснову реєчку. І вона стоїть шестірка, алесенька. Хочу попробувати, як вона пофігурна. Ну, ви знаєте, я просто в якомусь захваті. Це настільки кльово, це настільки, ну, шикарно, настільки добре це працює. Супер! Хто радий за мене? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, а далі в наступних відео по-па. Подивимось приспособи до цієї ленточки, подивимось там на паралельний упор, подивимось на все решта. А зараз я пішов різати.